Експозиція, яку презентували у обласному архіві, складається із трьох частин, оскільки на Україні було три голоди – 1922-23 років, 32-33 та 46-47 років. Перші два із них Тернопільщину не зачепили, бо вона на той час входила до складу Польщі. Тому представлені документи про цей час дотичні. У першій частині виставки – документи про створення комітетів порятунку України, які збирали кошти, аби допомогти, як зазначалось, голодним братам в радянській Україні. Також газетні публікації, оголошення про панахиди та вказані адреси у Львові, куди можна було привозити продукти та гроші для допомоги голодуючим. У найобширнішій другій частині – страшна картина Голодомору 32-33 років. Перш за все, це копії постанов та законів, які спричинили голод. Документи із архівно-кримінальних справ людей, які були в комітеті рятунку України, який існував у Бучачі в 33-му році. А вже пізніше, коли радянська влада сюди прийшла на територію Тернопільщини, цих людей було засуджено до ув'язнення. І, зокрема, одного із них, Данилєва, саме за те, що він брав участь в комітеті рятунку України в Бучачі в 33-му році, йому було засуджено до 10 років ув'язнення. Окремий пласт – спогади людей, які пережили Голодомор. З різних причин вони мешкали на Східній Україні, а потім переїхали на Тернопільщину. Була така зібрана книжка «Чорна тінь Голодомору на Тернопілля». І спогади цих людей війшли в цю книгу, але в нас зберігаються спогади, їх написані рукописно. Вони зберігаються в нас в фонді архіву, і вони вражають дуже тяжко, скажімо так, їх читати. Сльози навертаються на очі, коли читаєш ці спогади. Невелика третя частина присвячена Голодомору 46-47 років. Аби вшанувати невинних жертв Голодомору, 23 листопада українців закликають запалити о 16-й годині свічку у вікні, як символ пам'яті. Запалять свічки і на театральному майдані Тернополя.